Щоб практично перевірити здатність учасників навчально-виховного процесу діяти в умовах виникнення надзвичайних ситуацій для захисту, рятування та збереження здоров'я дітей, у навчальних закладах Калуша традиційно проводиться тиждень основ безпеки життєдіяльності. Символічно, що він проводиться саме в той тиждень, коли припадає дата 26 квітня, коли ми вшановуємо пам'ять, сумну історію нашої держави – це День Чорнобильської катастрофи. Упродовж тижня школярів навчали уміло прогнозувати небезпечні ситуації і знаходити правильні рішення щодо безпечного виходу з них, як діяти та як правильно надавати першу медичну допомогу. Діти не тільки вчаться діяти у надзвичайних ситуаціях, що є дуже важливо у сучасних умовах, а також, оскільки це є старшокласники, вони можуть вибрати і професію, подивитися, як люди працюють на тих чи інших займаних посадах. У рамках єдиного дня цивільного захисту було відпрацьовано практичні дії як персоналом школи, так і учнями. Найголовніше в школі треба навчити персонал школи надати першу допомогу, при тих ситуаціях, які виникли в школі. Цей захід, я би сказав, дуже важливий, а може і найважливіший в питаннях збереження життя і здоров'я дітей. Цього дня у всіх навчальних закладах міста провели навчальну евакуацію. Евакуація відбулася успішно. За 2 хвилини ми встигли вийти з приміщення, учні, педагоги. Ми встигли в приміщенні зашторити вікна, закрити всі двері, а також винести всю необхідну шкільну документацію. З метою популяризації професії рятувальника фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій розповіли про специфіку роботи служби 101, яка об'єднує у своїх лавах сильних духом, загартованих бійців, справжніх професіоналів, які за покликанням обрали своєю професією захист населення. Маємо на даний час випускників, яким сьогодні пропонується до огляду, показ техніки, озброєння, якими працюють підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Присутні тут працівники медичної служби, які, як правило, працюють завжди в парі, виїжджають на різного роду надзвичайні ситуації і їх успішно ліквідовують. На території Калузької пожежно-рятувальної частини номер 6 школярі оглянули спецавтомобілі, на яких вогнеборці виїжджають на пожежі, та обладнання, що використовується при ліквідації всіляких надзвичайних подій чи пожеж. Також усі охочі мали змогу одягнути спецодяг, щоб відчути, як працюють рятувальники. Дуже, до речі, дуже класні відчуття. Це дійсно надзвичайно вдіти цей костюм. Було досить важко. Я вдячна, що мені допомогли його вдягнути. Надягнути штани, куртку, оцей важкий рівень, я не знаю, десь має точно 2 кілограми, вони завжди носять на ньому молоток, сокиру, в разі чого вибити стекло, двері. Загалом це дійсно складна робота, але мені вона подобається. Можливо, навіть виберу цю професію. Проведення єдиного дня цивільного захисту є надзвичайно потрібним. Діти мають можливість подивитися на техніку, яку нам тут демонструють, як вона працює, в яких випадках, як надавати собі допомогу і допомогти старшим, меншим, які не обізнані. Учасники єдиного дня цивільного захисту отримали досвід та яскраві враження від тренувань. Відчули особисту відповідальність за збереження життя та здоров'я не тільки самих себе, але й за життя та здоров'я своїх товаришів, друзів та рідних. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини телеканал «Раї».